А сьогодні ми приїхали на Санжейку подивитися на ось ці прекрасні дива природи, які, виявляється, є в Одеській області, подалік від міста Чорноморськ. І вигляд на Одесі – це просто прекрасно. Що? Або йти в кадр, або йти. Добре, я піду сюди. І тут ми можемо... Так, рассказывай. Что? Как тебе отпуск? А? Отпуск как? Ну, вчера было мало мяса, это мне не сподобалось. Было недосмажено мясо. Загалом не знаю. Ну, вот как-то так. Все. А тут как? Не, а тут классно, да. О, мясо все, да-да, это самое. Ну, насправді мне все дуже подобається. Як дивно говорити подібні слова. Дивно. Может, это книга, яку мені подарували. А може щось інше вчора змінило мої погляди, хоча б на сьогоднішній день. Ну, загалом, да, загалом мені дуже подобається, не знаю. Так плавати було класно тут. Таке приємне море і такий приємний пісочок там під ногами. Аж дивно, як все гарно. Я ж говорив, що прийдеться сидіти тебе і записувати віддільне відео. Так. Руслан вміє виражати мисі. А це може пройти швидко. Прокоментуй, будь ласка, цю архітектурну знахідку, ось цю будівлю. Ну, блін, це запозичений ранній Антоніо Гауді. Запозичений? Ну, так, як це не він. Ну, що це є? Розрішення, зміни форми, типа острів до закруглених, типа різні странні штуки. Так що, чим-то похож, можна. Окей.
Дякуємо. Це була архітектура в Одесі з Олегом. Це рубрика, так. Да. Да. Це відеоблог. До наступних зустрічей. Другий день ми на Санжейці і третій день нашого відеоблогу. І що цікавого особливо нічого не відбувається, тому я вирішив зробити там колесо і походити на руках. Але загалом така чолова атмосфера, коли майже нічого не відбувається і нема куди поспішати, теж по-своєму прикольна. І я думаю, ми всі цим зараз на славу насолоджуємося. Фух. Причасочка відросла. Отже, ми повертаємося до нашого чілу, ідемо купатися у цьому прекрасному, прекрасному чорному морі Санжейки. Скажи, Оля, чим тобі запам'ятається найбільше відпочинок? Тим, що ти плавав з дельфіном і не помітив. А, ну, хорош. Дельфін, повернись. Я плавав, виліз на берег. І от ті люди, плюс ще двоє, яких зараз в кадрі не видно, сказали мені, щоб коли я плавав, прямо біля мене пропливав дельфін. Він плив прямо мені назустріч, але я його так і не помітив, і ми якось розвернулися. І це максимальне розчарування цього відпочинку, але недостатньо, щоб засмутитися, але в принципі все рівно сумно. Катя, скажи, будь ласка, відповідь. Коли мене знімають, коли я гола. Скажи, будь ласка, відповідь. На просте питання, чим тобі запам'ятається цей відпочинок найбільше поки що? Тим, що ти не побачив дельфіна, коли він був за метр чи півтора від тебе. І ще тим, що в морі мільйон дохлих божих корівок. Мені терміново що треба важливіше? Інтернет, щоб погуглити через що. Що важливіше? У мене є номер один, це те, що ти не побачив дельфіна. Олешка, скажи, будь ласка, чим на цей момент тобі найбільше запам'ятається відпочинок? Короче, просто дуже не вдався, тому, блін, нету определенного моменту, є совокупність маленьких частиць, які роблять повне настроєння. Окей, хороша відповідь. Андрій! Скажи, будь ласка, чим на цей момент тобі найбільше запам'ятається відпочинок? Я? Так. Просто на порівняні кадрі. О, дивись, там була людина, яка робила на це ставку. Yeah. Прекрасно. Так, да, дякую. Ну що, що нічого не відбувається? Не знаю, як заморочився з цим. Хоч якихось подій. А може це і круто, що нічого не відбувається. Такий собі відпочинок від подій. Це ще є відпочинок також. Коли навколо тебе не відбувається нічого такого, на що тобі потрібно реагувати, витрачати свої фізичні, емоційні і інші енергетичні ресурси. Теж по-своєму круто.
for old time's sake. Сьогодні неділя, четвертий день нашого відпочинку. Ми приїхали на пляж Чорноморськ. Наше враження від пляжу на Чорноморську не дуже. Як вам пляж, люди? Багато затінку. Да, вам подобається сьогодні на пляжі? Якби ви зараз могли бути в будь-якому місці, де б ви зараз були? Ой, коту. Ми бачимо заклад під назвою Чорнослив. Власне, і по чорному злили нас, коли ми прийшли сюди, для того, щоб зайняти наше місце в затінку, а виявилося, що місце уже зайняте. Thank you.